с самого начала не сложилось. Почему? Потому что были опоздания по непонятным причинам. Игроки у нас считают, что ну, их может чемпионат подождать. Вот, опаздывают на игры. А это первое. Второе, конечно, а и многие из-за болезней не смогутся из-за этого гриппа. Ну, в цілому, як виглядала гра? Що казали Рінго, які сьогодні активно вас підтримували, вболівали? Вони сказали, що програли ми. Ну, в принципі, програли ми. Ну, і ти погоджуєшся з цим? Ми програли, так, да, ми не виграли. Тобто не вони виграли, ми програли. Да. Считаю, в цій грі счет 3-3 – це наш програш. Ну, якийсь позитив хоч є сьогодні, чи... Судді мене порадували.